Right. Good morning, colleagues. Thank you very much for coming to London for this meeting of the Joint Expeditionary Force, a very, very important and useful grouping. And I think that this meeting is extremely timely given what is happening in our continent. And дуже дякую. How are you doing? Нормально. Достатньо міцно. І дякую за ті теплі слова, що ти зараз сказав, Борис, і вони адресовані і мені, не тільки мені, я маю на увазі нашим військовим, нашому народові. Вони молодці. Дякую за запрошення. Я хотів би декілька речей сказати. Ти знаєш, Бориса, що я людина дуже відкрита, відверта. І прошу вибачення за іноді за мою різкість, але таке у нас життя. Саме завдяки таким рисам характеру нашого народу ми і міцно стоїмо проти повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Пані та панове, дякую, що ви дали мені слово, що ви зібрались 8 років російської війни проти нашої держави. 20-й день повномасштабного вторгнення, про яке мені не варто зараз нічого вам говорити додатково. Кожного ранку у нас однакові новини про обстріли, які були вночі, про ракетні удари, про спалені житлові будинки, про тисячі людей, які залишились, на жаль, без дому. Ви, саме ви, і так розумієте на 100%, з якою загрозою ми сьогодні маємо справу. Від чого ми обороняємось, я не можу сказати від кого, тому що я не вважаю цих людей кимось. Це для нас щось, якесь звірство. Я вдячний кожному з вас за розуміння, за підтримку, за ту допомогу, яку Україна отримує. Наші люди пам'ятатимуть завжди, хто прийшов на допомогу у цей найскладніший час для нашої держави. Сьогодні я хочу представити вам своє бачення того, як можна зупинити агресії, як можна зупинити цю війну, як всім нам прийти до миру, дати Україні, дати Європі, дати світу гарантії безпеки, гарантії людяності. На заміну старим, які, очевидно, вже не працюють, російське вторгнення в Україну зруйнувало абсолютно все, на чому трималася безпека в нашому регіоні, впевнений, що і міжнародна безпека. Вагу організації, на які ми всі сподівалися, сили міжнародних конвенцій, поставили під сумнів і наймогутніший альянс світу, НАТО, альянс, який схоже, чи деякі члени цього альянсу, загіпнотизовані агресією Росії. Ми чуємо зараз дуже багато міркувань про Третю світову війну, про те, що Третя світова нібито може розпочатись, якщо НАТО закриє українське небо для російських ракет, для літаків. Через це досі не створена гуманітарна повітряна зона над Україною, через це російські війська можуть бомбардувати мирні українські міста і вбивати людей. Підривати житлові будинки, лікарні, школи. Сьогодні 4 багатоповерхівки з самого ранку в Києві, десятки смертей. Підривати, зрозуміло, підривають школи, як я сказав, все, університети. Зрозуміло, що Україна не є членом НАТО, ми це розуміємо, ми адекватні люди. Роками ми чули про нібито відкриті двері, але вже почули також, що нам туди не увійти, і це правда, і треба це визнавати. Я радий, що наш народ починає це розуміти і розраховувати на себе і на наших партнерів, які нам допомагають. Україна зараз не претендує на активізацію 5 статті договору про НАТО, і завжди ми говоримо про це, що наше небо потрібно захищати так, як і небо Альянсу, але ми розуміємо, що завжди є але, якою буде відповідь НАТО членам Альянсу на сході Європи, якщо вже вони звертаються по захист. Якщо до них прилетять російські ракети, не дай Бог, російські літаки. Росія атакувала нашу Львівську область, ракетний удар у 20 кілометрах від кордонів НАТО. На території Альянсу вже падали російські безпілотники. Отже, щоб запрацювала 5 стаття, повинна бути впевненість. І я знаю, про це думає кожна держава. Впевненість в тому, що Альянс не побоїться відреагувати, що не буде самогіпнозу про цю Третю світову війну. Зараз цієї впевненості бути не може,
Ми запропонували шлях для того, щоб Україна могла захистити своє небо і своїх людей, захистити самостійно. Ми розуміємо ще раз, що ми не в альянсі, захистити саме самостійно. Я хотів би, щоб всі почули це, особливо думали про самостійний захист ті країни, які мають кордони з Росією. І ми робимо все, щоб отримати літаки, щоб отримати протиповітряну оборону. Наголошуємо, потрібні нові формати взаємодії, нова рішучість. І якщо ми не можемо увійти у відкриті двері, то ми маємо співпрацювати з такими спільнотами, з якими ми це можемо, і які будуть нам допомагати, нас захищати, наприклад, ваша. І мати окремі гарантії. Ми би хотіли мати надійні гарантії, які співпрацюють для нас, а отже і для вас. Російські державні пропагандисти і зараз повторюють, що війна проти України – це тільки початок. Говорять про це офіційно і люди з Кремля. Кажуть, що далі будуть і інші моменти, залякують людей на своїх засобах масової інформації, що будуть інші країни Європи. Вони говорять про це прямо зараз. Вони говорять про багатьох з вас, тих, хто зараз мене слухає. Вони говорять це, коли вже введені санкції, коли вже світ солідарен в засудженні цієї агресії. Отже, ухвалених санкцій, мені здається, недостатньо, хоча ми вдячні вам всім. А отже, агресивні плани Росії ще не розвалились, і можна зрозуміти чому. Світ мовчить через захоплення російськими військами двох атомних станцій. Ми чуємо слова, цього замало. Вони обстріляли найбільшу атомну електростанцію у Європі, поставили під загрозу безпеки об'єктів в Чорнобилі, законсервована атомна електростанція, та там також небезпечно, бо там сховище для ядерних відходів. Яку відповідь вони отримали на це? Ми вважаємо, що практично жодної. Багато світових компаній досі не пішли з російського ринку, хоча були запроваджені серйозні санкції. І вам всім відомі ці бренди. Ми знаємо про це більше тільки тому, що у нас щодня війна, і ми слідкуємо за цим, як це працює. Це дуже важливо, як потужні санкції, які запровадили ви і інші країни, як вони працюють насправді. Деякі заявили компанії, що пішли, насправді вони просто вичікують, чим все закінчиться і коли можна буде повернутися на російський ринок. Їх не хвилює 97 дітей, на сьогодні 97 діток у нас вбито. Nestle, наприклад, все одно продовжує торгувати. Вони не рахують, скільки міст зруйновано ракетами, автомобілями, артилерією. Філіп Морріс все одно продовжує заробляти. Вони не звертають увагу більше, ніж на 800 російських ракет. Це офіційні дані, які вже вдарили по Україні. Райфайзен та інші банки проводять гроші, які в Росії всі в крові. А серед тих, хто сказав, що пішов з російського ринку, є компанії, які навіть нікого не звільняють. У нас також є ці цифри, просто не звільняють сьогодні людей. Роблять просто вид, що вони дотримуються введених санкцій. Про що це свідчить? Про обман України, і, чесно кажучи, такий самий, як з небом, тому що ми там знайти, хто там може нам допомогти, чесно говорячи, я не бачу і не чую. Жодного міжнародного механізму впливу на корпорації ми на сьогодні немає. Якщо вони ігнорують кров, світ нічого не може зробити. І це навіть тоді, коли триває найстрашніша війна з часів Другої світової. Це потрібно вирішувати зараз, поки Росія не пішла далі. Санкційна політика має бути такою, щоб навіть подумати про війну ніхто не міг. Питання не тільки в Росії, питання в майбутньому, що ще може бути. Потрібна заборона для російського флоту користуватись портами світу, потрібне повне відключення російських банків від Свіфту, потрібне визнання російської держави терористом, бо це так і є. І потрібно ембарго на будь-яку торгівлю з Росією. Ми наголошуємо, це потрібно для нас, але це потрібно і для вас, так само, як для всього світу, для миру в Україні і в Європі. Я вдячний Британії, особисто прем'єр-міністру Джонсону, Борісу за лідерство у підтримці України. Я вдячний кожній державі, яка зайняла моральну позицію.
російську військову машину ще можна зупинити, вбивства людей. І ви бачите, як ми боремося. А разом з вами буде легше точно і зупинити найголовніше руйнування демократії. Зупинити зараз, зупинити на нашій землі, або вони прийдуть також і до вас. Я от бачу поруч, я не всіх ще бачу, але бачу разом з Борисом сидить Гітанас Наусєда. Він прекрасно все знає, він нам допомагає також, як і інші представники за цим столом. Але він точно знає, як війна, як після нас, не дай Бог, ми не витримаємо, як вони прийдуть до нього, до Латвії, до Естонії. Я впевнений, там лідери прибалтійських держав також знаходяться, і Польща тощо. Ми всі знаємо всі ці ризики. І Фінляндія прекрасно пам'ятає про ту ганебну війну, яка була, але вони вистояли. І тому я думаю, що ми всі знаємо цю практику і ці трагедії. Ракети, бомби, гвинтокрили, танки, диверсанти, кібератаки – все це є в арсеналі сьогоднішньої Росії. І все буде спрямовано проти Європи, якщо Україна не витримає. Тому я дуже вас прошу, допомагайте собі через те, що допомагаєте нам. Ви знаєте, якої зброї ми потребуємо? Всі знають. Ви знаєте, яких засобів захисту ми потребуємо? Ви знаєте, що нам життєво необхідно? Літаки. І без ваших зусиль нам було би вкрай складно. Я вам вдячний ще раз, але зрозумійте, ми потребуємо ще. І наші люди, те, що відбувається зараз, ми можемо показати вам фотографії, відеодокази. Наші люди беруть трофеї. Сьогодні ми захоплюємо російську техніку. Все, що є на нашій землі, захоплюємо вдень, захоплюємо вночі, погрожуємо, по-різному. Все беремо на полі бою знову, відправляємо у бій. І використовуємо все, що маємо ми. Навіть зробили боєздатню стару радянську техніку, яка була, яка взагалі у нас не працювала десятки років, і все, що ми отримуємо від вас, також використовуємо. Але обсяг, який ви даєте, він великий, але його складно оцінити, коли ви не у нас і не розумієте до кінця, просто не знаєте. І тут немає ніяких до вас питань. Просто обсяг, який ви нам даєте на тиждень, ми використовуємо за 20 годин. Ось чому трофеї, ось чому складна боротьба. Бо така війна, і війна жорстока, і бо тут стільки окупантів. Наші військові називають їх саранча. По-іншому просто немає. На одну людину мінімум 10, 20, 30 людей. На один наш танк, на сьогодні на один наш танк 100 їхніх. І це реальна статистика. На один. Тому бореться великий народ. І тому ми дуже хочемо, щоб ви нам допомогли. Я впевнений, що ви зможете збільшити обсяг і відчуваєте, як це посилить ваш захист, вашу безпеку разом з нашою. Як це зробить стабільний мир не тільки у нас, ще раз, у ваших країнах. Борисе, ми з тобою говорили про зміцнення нашої антивоєнної коаліції, про саміт союзників. Сьогодні я бачу, що ваш важливий склад і що це може бути початком, але це ваше рішення. Наша сила у діях, у швидких діях, наша сила у солідарності, наша сила в правді. І вона на нашому боці. Ми можемо зупинити війну з Росією, щоб настав мир, якого так прагнуть українці. Мир, якого так прагне світ. Дякую. Дуже дякую, Володимире. Дуже дякую. Дуже вам дякую. Я просто хочу сказати, що, дорогий Володимире, що ви правильно поставили нам задачу робити більше, і я знаю, що ми можемо зробити більше. Ми про це вчора говорили і сьогодні зранку. Я почув те, що ви сказали стосовно економічних санкцій, які нам потрібно зробити строгішими і по банкам, і по свіфту. Я думаю, що ви абсолютно праві в тому, що ви сказали. Коли ви говорили про захист України з повітря, хто може слухати ці слова, не відчуваючи, що в цьому є невідкладна потреба? Це дійсно дуже такий
момент, коли треба робити зараз. І ми повинні робити, зокрема, більше для того, щоб захистити український народ і від бомбардувань, і артилерійського вогню, і від авіаційного бомбардування. І те, що ви сказали про повітряну оборону, це дуже важливо, і нам потрібно про це подумати. Нам треба також подумати, щоб допомогти вам захистити від артилерійського вогню, який просто безвибірково використовується проти ваших міст. Ви сказали про Чорнобиль дуже правильно, і це дійсно страшно, тому що безпека всієї Європи стоїть тут на кону, коли росіяни ставлять під загрозу безпеку великої атомної станції. Це небезпека для всього континенту. Я думаю, що абсолютно правильно. Я єдине можу сказати, послухавши ваші слова, це дійсно зворушує, коли бачиш, як ви і що ви робите. Ми молимося за вашу безпеку, за твою особисту безпеку. Дякую. І я сподіваюся, що ти зі свого боку всіх заходів вживаєш, тому що для нас це дуже важливо. Важливо, щоб ти до нас, для нас дуже важливо, що ти сьогодні до нас приєднався. Я можу від імені всіх сказати, що ти знайшов час і з нами поспілкуватися. Той сигнал, який нам посилаєш, я думаю, сигнал, який ми повинні передати всім нашим колегам, чи в ЄС, чи в НАТО, чи в ООН, чи будь-які на будь-яких інших площадках, де представлені наші країни. Ми повинні передати ті слова, які нам сказав президент Володимир Зеленський всім нашим партнерам. І тому що ми можемо зробити більше. Я хочу ще раз подякувати Володимиру і сказати, що ми готові робити все, щоб ви перемогли. І ви переможете. Я думаю, народ України переможе. Якщо може, якщо зможете залишитися, послухати нас, це було б чудово, але я не буду відключатися. Але якщо якщо не можете, то дякую дуже. Дякую. Дякую за час. Дякую за те, що ви нам дали можливість вас послухати, послухати ваші поради. Ми з свого боку зробимо все, щоб вам допомогти. Дуже дякую. Нікого, Борисе, нікого не хочу образити. Я прошу вибачення, мені просто треба йти, і я прошу вибачення, я до кожного з повагою ставлюсь. Дякую вам. Thank you, Vladimir. Thank you. All the best. Thank you.